Розкажіть нам, будь ласка, яку ви для себе обрали бригаду в гвардії наступу і чому? Я є з квітня місяця. Долучився до бригади, тоді це була 4-та бригада швидкого реагування, до цього в складі добровольчого формування «Свободи», і, власне, весь батальйон долучився до 4-ї бригади оперативного швидкого реагування Національної гвардії, і ми дуже вчасно поповнили ряди захисників Рубіжного, тому що ми тоді врядували, в тому числі, наше поповнення виключно з добровольців. З тих, хто очищали Київщину, звільняли Гостомель, звільняли Бучу, звільняли Ірпінь. От, власне, з тим бойовим настроєм ми доєдналися до боїв за Рубіжне і дуже сильно підтримали, скажімо так, наших побратимів 4-ї бригади. Це були дуже важкі бої за Рубіжне, дуже багато орків ми там залишили. Там поламали, згадайте, всі тоді чергово заявляли, що там до 1 травня, до 9 бункерний дід хотів взяти Рубіжне, хотів ставити весни Сєвєродонецьк, і тоді бункерний дід зганьбився на весь світ, тому що це є та сила, це є та лють української любові до власної землі, до власних родин, до І ми без наказу ніколи не відходимо, проявляємо спроби контрнаступу, проявляємо спроби максимально знищуємо ворога. І зараз, от, власне, бригада продовжує задачі під Бахмутом на Бахмутському напрямку, щодня знищує і ворожу техніку, і більше, близько десятка орків, навіть більше. Тобто, я кажу, те, що реально підтверджено, те, що... Пане Володимире, ви навіть не уявляєте, наскільки сильно ми вами пишаємось. От правда, все, що ви говорите, це те, за що просто дякую, буде сказати мало. Але я хочу вашу думку почути от щодо гвардії наступу. Чому, на вашу думку, важливо, щоб цю гвардію наступу, ці 8 бригад, які будуть безпосередньо виконувати задачі зі звільнення української території, мають формувати, от як зараз, з добровольців, зокрема, щоб це були мотивовані люди, які розуміли, куди і навіщо вони йдуть. Бо це, звільнення, це, скажімо так, це може десь звучати якось по-філософськи, але це, мабуть, найтяжча робота. Ви зараз мене, якщо що, поправите. Мені здається, це найтяжча робота на фронті. Дійсно, підтверджую, це найбільш ризикована робота на фронті, але саме об'єднані, злагоджені добровольці, які прийшли з однієї ідеї, з однією метою звільнення всіх українських територій, можуть показувати якісну роботу, якісні бойові результати. От, власне, зараз і артилерія нашої бригади знищує доволі багато орків за рахунок того, що тут всіх палають очі тою помстою, яку ми маємо нести до окупантів, які несуть смерть на нашу землю. І оце об'єднання одного єдиного побратимства може приносити тобто це товариство, яке не можна знищити, не можна розбити, навпаки, це товариство, яке може перевернути гори і перебити всіх ворогів. І, зокрема, повторюсь, за останні кілька місяців більше 500 тільки десятків одиниць бронетехніки, декілька десятків знищених складів з боєприпасами, і там дуже багато вогнарів, і брали в полон, і знищували, які наступали на наші ряди. Це є залізний, скажімо так, щит української нації, який ми маємо показувати приклад, як треба боронити. Так. Тому закликаю всіх включатися до бригади «Рубіж», до артилерії, зокрема, до батальйонів, для того, щоб... ще з більшою силою, з тою наснагою, з тим авторитетом захищати нашу державу. Пане Володимире, я вам надзвичайно вдячна. Знову ж кажу, дякую, просто буде замало, але от просто щиро і від душі, від всієї команди, та від кожного українця, певно, зараз вам передаю величезне спасибі. Бережіть себе, ми чекаємо вас тут з перемогою, ми чекаємо вас з переможними новинами. Важко, але ми віримо і знаємо, для чого ми це робимо. Ми знаємо, що перемога на нас чекає. Дякую вам.